У Дніпрі продовжується скандал з епатажним білбордом. Він з'явився на вулиці Староказацькій і пробув на видноті всього кілька годин. Потім його терміново зняли. На рекламному щиті була розміщена подяка медикам за боротьбу з коронавірусом. А підписаний він був зневажливо. Я б навіть сказав, ненормативно. Як ілюстрація до масного злівця було зображення півня. На автора креативної реклами Дениса Капітурова обурені громадяни написали скарги до поліції. На цій підставі громадянина Капітурова викликали до міського відділу поліції, де він і дав свідчення. Журналістам пояснив, у такий спосіб висловив свій протест проти невиплати лікарям потрійного окладу. Нагадаємо, такі виплати пообіцяв і затвердив Кабінет міністрів України. Я предельно возмущен цинізмом обласної влади. Потому что когда они не дают денег медикам, но при этом считают для себя нормальным пиариться на светлом образе этих медиков, ну, у меня просто не остается слов. Это верх цинизма. Наразі за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Поліція перевіряє всі обставини справи, а також осіб, які ще можуть бути причетні до цієї події. Санкція даної статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі до 5 років. Тривають слідчі дії